новина про жорстоке побиття у столиці мирних мітингувальників Беркутом в ніч на 30 листопада сколихнула не лише Україну, а й увесь світ. Постраждали тоді від рук беркутівців чимало журналістів. Інтернет рясніє фактами очевидців, що зачувши приналежність людини до засобів масової інформації, бійці Беркуту били їх ще сильніше. Я показав це і сказав, що преса, критвом преса, вони казали, ну і що, блядь? Жертвами Майдану стали понад півсотні представників як українських, так і закордонних мас-медіа. Сьогодні свій протест проти побиття журналістів висловили і рівненські медійники. Я працюю в засобах масової інформації понад 15 років і вперше такі, про таке масове побиття. Це безпрецедентний випадок на моїй пам'яті. Я думаю, навіть журналістів, які більше працюють, це вперше таке. І однозначно це потрібно не просто засуджувати, а потрібно вимагати покарання винних. Я проти того, щоб били взагалі людей при виконанні їх службових обов'язків. Будь то журналіст, будь то міліціонер. Не можна бити людину за те, що вона має посвідчення журналіста, і не можна бити людину за те, що вона ходить у міліцейській формі. Взагалі, будь-які конфлікти краще вирішувати мирним шляхом, цивілізовано, як це робиться у демократичних державах. Суджує дії Беркуту й оператор столичного телеканалу Олександр Ковтунець. Запевняє, на його пам'яті подібного ніколи не траплялося. У мене не було таких випадків, були там, можливо, там якісь сутички невеличкі з охороною, які більше перешкоджали просто знімати, закривали рукою об'єктив, але ніяких фізичних дій вони на мене не чинили. І мені це нормально. А те, що відбулося оце в Києві, я вважаю, що в правовій державі це такого не може бути і перешкоджати діяльності журналістів, причому таким ганебним чином, це просто неприпустимо. Відтак, нині рівненські журналісти закликають обласну владу засудити факти побиття працівників українських та іноземних ЗМІ. Із фотографіями закривавлених колег сьогодні вони пікетували облдержадміністрацію. Ми вимагаємо від голови Рівненської обласної державної адміністрації Берташа Василя Михайловича та начальника УМВС Рівненській області Лазутка Василя Івановича. Перше, письмово звернутися до Міністерства внутрішніх справ, Генеральної прокуратури України та президента України з вимогою провести термінове розслідування фактів побиття журналістів під час масових акцій і протестів та дати їм об'єктивну оцінку. Друге, не допустити жодних утисків та переслідувань журналістів у Рівненській області. Вимагають припинити також і всі безпідставні кримінальні провадження щодо журналістів, які порушені через висловлену ними громадянську позицію, та закликають не приховувати від ЗМІ суспільно важливу інформацію, не уникати коментарів. Під таким зверненням підписалися 62 представники мас-медіа. Погоджується із ними заступник очільника краю Світлана Сад, яка, власне, і вийшла до мітингувальників. Утиски, побиття і якихось інших прецедентів щодо засобів масової інформації, так само, як і до людей, які висловлюють свою громадянську позицію, в нас не буде. Я в цьому переконана. І я розділяю вашу громадянську позицію, ще раз скажу, і також засуджую побиття журналістів, які виконували свій професійний обов'язок, висвітлюючи події, які відбувались на Майдані. Пізніше від стін обласної державної адміністрації рівненські журналісти колоною рушили до правоохоронців, аби вручити і їм своє звернення з проханням відреагувати на ситуацію. Якщо ані влада, ані міліція цього не зроблять, обіцяють оголосити інформаційний бойкот. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин.